випустили двоє людей, яких спіймали. Для чого оголошувався перехоп, план був у них там. І вони спіймали двох злочинців і їх через 24 години випустили, бо вони сказали, що їх не вистачає доказової бази. Це в Рокитному у нас. Вони сказали, що їх не вистачає доказової бази при всьому тому, що їм свідки надали всі свідчення, що бачили лице людей. І вони їх відпустили. І зараз ми не знаємо, де вони ходять. Може вони прийдуть завтра мене вбивати. Бо я свідчу скрізь. Я хочу, щоб мене, написав заяву постраждалим. І хочу, щоб мені надали всі провадження, ухвали. Тому що мати у віці, батько, не поїдуть сюди. Писати нічого не будуть, лишать, як є. Ви зараз, якщо маєте вільний час, вийдете до слідчого, всі ці, які ви кажете, є, це вас все допитають і додають до матеріалу. Якщо його не візьмуть під варту, передбачений законом, порядок. Ми звернемось в апеляційний суд і будемо оскаржувати дане рішення. Але він буде тим часом ходити. Хто сказав, що його не візьмуть під варту?